Нова художня майстерня для дітей без меж арт розкриває нові таланти. Ми навчаємо дітей, тому що дуже є багато студій, коли приходить дитина, вона нічого не вміє робити, за нею все роблять, знаєте, і батьки думають, що це роблять діти. Просто щоб батьки приходили і платили гроші. Коли він сам робить, і коли він бачить поступово, як він зростає, там через місяць він вже самостійно вміє щось робити, через півроку, через рік. І знаєте, я дуже щаслива, і діти щасливі, що вони самостійно знають, що це саме їх робота. Деякі дітки вже навіть заробляють і мають дорослі плани. Я хочу стати великим художником, щоб рисувати на заказ далі картини, красивіше, і продавати їх іще. На рожевих фламінго дівчинка витратила годину і... Я хочу її продати і за 400, і за 500. Заробляти улюбленою справою таким може похвастатись не кожен дорослий, а малюють у студії не лише картини. Або дорослі, або діти можуть прийти розмалювати, наприклад, свої кеди. Це дуже сучасно. Потім футболки, сумки, джинсові куртки. Дорослим до студії також відкриті двері, бо... Мистецтво, воно не має ні віку, ні якихось обмежень. Мистецтво може займатися абсолютно всі люди. Як професійно, так і просто для себе, для задоволення. Поринути у світ мистецтва та відволіктись від тижневої напруги допоможуть викладачі без меж арт. Студія працює кожного дня з 14:00 до 20:00.